Архівні матеріали з історії української культури чи суспільного життя доповнює пласт документів, написаний на польській, латинській, німецькій, французькій, італійській та інших мовах. Ці документи в нас зберігаються у відділі рукописи латинські. Основу фонду становлять документи до історії Української церкви 17-20 століття. А саме це інвентарні описи церков, акти консисторій, описи маєтностей. Окрему групу формують візитації парафій, у яких детально зафіксовано дані про понад 3000 храмів, подано описи ґрунтів, народної архітектури, церковного інвентарю тощо. Важливі відомості з історії церкви про відносини у вищих колах духовенства подають особисті архівні документи відомих діячів церкви. А саме їхні щоденники, скажімо, щоденники Максиміліана Рила, Порфирія Важинського чи Івана Гудза, уповноваженого львівської дієцезії у Відні. До раритетів збірки належить статут Литовський, це кодекс права Великого князівства Литовського, що є однією з найвизначніших пам'яток того часу і об'єднує в собі норми судово-процесуального, карного, цивільного та господарського права. Він укладений на основі руської правди, а також українського, литовського і білоруського звичаєвого права. У збірці рукописи латинські також є римські служебники. Це літургійні книги, що містять тексти і рубрики для святкування меси римського обряду в католицькій церкві. Перлиною фонду рукописи латинські є зразки західноєвропейської музичної культури 15-17 століття. Це пергаментні, багатоілюстровані градуали та канціонали. Велика колекція пергаментних грамот. Це грамоти як духовних, так і світських осіб. Доповнюють колекцію дипломи про нагородження різних осіб, скажімо, про присвоєння шляхетства Михайлу Герасевичу, чи диплом про нагородження нашого довголітнього мецената та патрона митрополита Андрея Шептицького орденом Залізної корони. Це найвища нагорода в Австрійській імперії. У збірці рукописи латинські знаходяться чимало документів до різних аспектів суспільного і духовного життя Галичини. Серед них матеріали з історії населених пунктів, церковних братств, урядові постанови. Дуже багато матеріалів до історії шкільництва та української мови. Вони містять цінну інформацію про українське національне відродження 18-19 століття. Доповнюють цю тематику історичні монографії, конспекти лекцій з філософії, риторики, поетики, математики та права. Крім цього, маємо такі унікальні видання, як твори Дениса Зубрицького, хроніка Ставропігійського братства чи хроніка міста Львова Яна Юзефовича. Окремий пласт джерел становлять копії документів Ватиканського архіву до історії Української церкви, які старанням та завдяки фінансовій допомозі митрополита Андрея Шептицького зібрав Кирило Коромевський. Збірку латинських рукописів водночас доповнюють і представляють різноманітні медичні порадники з рецептами на лікування тої чи іншої хвороби, чи, скажімо, навпаки, рецепти до приготування різноманітних страв. На сьогодні фонд кириличної та латинської книги налічує понад 7 тисяч одиниць збереження. Зібрання пам'яток рукописної книги охоплює понад 800-літній відтинок часу та слугує джерелознавчим матеріалом до вивчення як української, так і європейської історії, літератури, сфрагістики, генеалогії, нумізматики та інтролігаторського мистецтва.